Майже 200 пожеж в екосистемах, і це лише за тиждень. Горіння сухостоїв та смітників через людську недбалість. Рятувальники називають чи не найбільшою загрозою для навколишнього середовища. Минулого тижня також часто виїжджали на місця піротехніки, знищили 43 одиниці застарілих боєприпасів. Їх мешканці області знаходили під час робіт на присадибних ділянках. Правоохоронці ж додають, попри режим карантину, не менше роботи й у них. Тільки за минулий тиждень було складено понад 2000 адмінпротоколів, з них найбільша кількість за порушення ПДР, громадського порядку та режиму карантину. Однак цього тижня зменшилась кількість ДТП. У області зафіксовано 73 випадки. 132 рази виїжджали для ліквідації пожеж сухої трави і 33 рази для ліквідації сміття. І також протягом тижня виникла одна лісова пожежа. Патрульні за минулий тиждень склали 17 протоколів за порушення карантину людей. Наприклад, за минулу зміну нічну були закриті і складені протоколи на власників саун та бань. Також не стало менше і водіїв на підпитку. Виявили патрульні таких аж 138.